Торгівля людьми набирає обертів. Якщо донедавна українців вербували працювати переважно за кордон, то тепер в трудове та сексуальне рабство можна потрапити і в Україні. Про це говорили на прес-клубі представники Міжнародної організації з міграції, активісти громадських організацій та правоохоронці. Там же розповідали, як запобігти такому явищу. Олена Губ продовжує тему. Кількість українців, які постраждали від торгівлі людьми, збільшилась. Минулого року таких зафіксовано понад 1000. Фахівці кажуть, це рівень 2007 року. Саме тоді був пік потрапляння людей у трудове та сексуальне рабство. Причини називають різні. Перш за все, економічна криза. Дуже багато людей поїхали відробляти свої якісь фінансові зобов'язання в Україні, відробляти їх за кордоном. Чи просто не могли знайти роботу в Україні. По-друге, кількість випадків трудової експлуатації вийшла майже на рівень кількості випадків сексуальної експлуатації. Ніхто не вивозить одну людину для того, щоб використовувати її працю. Вивозять цілі бригади. Перше місце з імпорту так званого «живого українського товару» сьогодні закріпилось за Росією. Далі йдуть Польща та Україна. Фахівці кажуть, люди знають про існування проблеми, втім все одно йдуть на такий крок, коли стикаються з фінансовими проблемами. Групу ризику становлять переважно жінки та діти, а також безробітні. Серед останніх Вінницька громадська організація «Джерело надії» провела анкетування. Результати здивували, розповідає представник організації Максим Студілко. 28% безробітних готові виїхати за кордон, працювати нелегально, при умові, якщо їм буде забезпечена якісна, висока заробітна плата. Тобто це свідчить про те, що третина безробітних є в групі ризику, власне, ну, стосовно потрапляння в злочин, пов'язаний з торгівлею людьми. Експерти наголошують на тому, що вкрай важливо з осторогою ставитись до підозрілих пропозицій роботи, адже більшість жертв свого часу повірили в обіцянки щодо високої зарплатні. Агенція з працевлаштування чи безпосередньо роботодавець повинні мати належні документи, зокрема ліцензію. Уважно треба дивитися і на контракт, який іноді пропонують псевдороботодавці. Він може бути фіктивним. І якщо виникають якісь підозри, варто або не погоджуватися на роботу взагалі, або звернутися по допомогу, скажімо, за телефоном гарячої лінії Вінницької громадської організації «Джерело надії» 69 03 10.